В місті Рахів четверо п'яних підлітків били вікна та ламали огорожі. У поліції Закарпаття розповідають, що до хуліганських дій причетні четверо неповнолітніх хлопців віком 16, 17 та по 15 років, жителі одного із сіл району. Підлітки, перебуваючи в стані сп'яніння, пошкодили паркани та вікна на трьох приватних домогосподарствах, а також розбили скло на районному будинку культури. Наразі встановлюється сума збитків, завдана потерпілим. Підліткам оголосила підозру в хуліганстві. Також до відповідальності буде притягнуто і батьків-хлопців за неналежне виховання.